З нами уже є Іванка Крип'якевич-Демид, мама загиблого військовослужбовця, розвідника сил спецоперації Артемія Демида, також художниця. І на зв'язку доєднується до нас телефоном головний архітектор Львова Антон Коломійцем. Дякуємо вам обом, що знайшли час і сили на таку чутливу, але важливу розмову. Пані Іванко, до вас перше питання. У своєму дописі в Фейсбуці ви вказали, що на деякі елементи з проєкту майбутнього меморіалу рідним загиблих боляче дивитися, і ви навіть готові перепоховати звідти сина. Про що мова? Добрий вечір. Дякую за запрошення в цю студію. Насправді для мене це честь бути разом з вами і піднімати чутливі теми спокійно. Моє головне завдання сьогодні – бути спокійною. І для цього я тут, і зі мною ось водичка, я буду спокійна. Бачите, почавши з цього, що ми щойно побачили, що там знайшли пару тисяч поховань уже, нещодавно знайшли німців, тобто німецьких військовополонених. Тобто ситуація набирає міжнародного вже масштабу, бо це не тільки виявляється українське марсове поле. Крім того, там є ще серби, македонці, болгари, росіяни. Я буваю там дуже часто, майже щодня. І я бачила ескаватор, який викопує людські рештки. Поряд стояв Остап Козак, він мій сусід. І я запитала Остапа, чому вони так глибоко, на глибині 4 метри. Виявляється, їх ховали просто всіх жужмом, зверху закидали будівельним сміттям. Тобто це не є нормальні людські поховання людей, як ми звикли. Навіть не... Всі останки віднайдені, їх перепоховають. Так, так, звісно. Отже, це є те, що є зараз на лівій частині Марсового поля. Особисто мене тригерить ця залізяка, яка начебто називається вибух. Ну, погодьтеся, назвемо її вибух, чи назвемо її напрям на Донецьк, на Луганськ. Як звав, так звав. Уявіть собі, мій син Артемій загинув 18 липня 22-го року від мінного вибуху. Тобто, це є причина смерті загибелі мого сина, так? Також 700 поховань, які зараз є, більш-менш вони всі загинули в подібних якихось ситуаціях. Невже можна собі в якійсь хворій уяві уявити, що якщо, допустимо, ваш родич гине в автомобільній катастрофі, і ви встановлюєте шматок автомобіля, чи дверці, чи руль на його могилі, так? Чи якщо він втопився, чи, не дай Боже, повісився, чи впав з балкону, ви там ставите річ, яка нагадує про момент загибелі. Військові меморіали, вони мають завданням трошки інакшу ціль якусь, так? По-перше, взагалі, цвинтарі – це є місце тиші. Дослідник військових поховань Іван Щурко сказав, що, наприклад, стрілецькі могили, там є такий напис «Спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю відчини, чи можуть бути кращі сни». Тобто ми дозволяємо їм спати. Вони вже все зробили, вони вже загинули за нас. Досить їх будити, так? Чи збуджувати, чи ще щось. Спіть, хлопці, так? Ми помстимося, ми щось зробимо. Тобто це є той меседж, який панував, скажімо, на могилах січових стрільців. Оскільки я особисто жила в часи совєтської окупації, в нас не було українських військових меморіалів. Зараз ми перші починаємо, Київ і Львів, починаємо великі військові поховання, так? Всім потрібно заспокоїтися і глибоко вдихнути. Чому? Тому що війна ще не закінчена. Невже у нас вже немає чим зайнятися, як тільки починати поховання? Дивіться, пан Антон Коломійцев, він дуже часто, як приклад, ставить меморіал Небесної Сотні, який став у Львові, який став фактично гарною селфі-зоною для львів'ян, захід сонця, Львів, люди фотографуються і навіть, на жаль, сідають на фотографії людей, які зроблені у вигляді крісел, якось так хочеться сісти там собі заселфитися. Бачите, цей меморіал будувався після того, коли розстріляли сотню. Тобто люди загинули,
Ми переосмислили це, зробили меморіал. Зараз, в цей момент, коли ми з вами є в студії, ми говоримо, якийсь негідник перерізає горло якомусь полоненому, так? Тобто люди продовжують гинути. Треба час, ви маєте. Ми не можемо усвідомити ще масштабів цієї катастрофи. Іванко, я пропоную, оскільки маємо пана Антона Коломійцева на зв'язку і, на жаль, телефоном, тому що поганий зв'язок, оскільки він у дорозі. Пане Антоне, в вашому голосі зараз уся команда архітекторів, яка працює над цим проєктом, тому що зі слів проєктантів-переможців, оскільки робота іще триває, вони не готові будь-що говорити, тому питаємо вас, робота дійсно іще триває і, можливо, за той період від квітня до тепер, відколи в просторі публічно дискутують щодо того, як має цей меморіал виглядати, можливо, в тому проєкті щось змінили, щось додали. Який на зараз стан справ? Добрий вечір. Так само маю честь і відповідальність брати участь в цій розмові. І хочу запевнити, що цей проєкт є пріоритетним, надважливим для нас, для міста, зокрема для сфери архітектури і містопланування. У місті ми зрозуміли впродовж останніх років, немає кращого способу вийти на якісний результат формування простору, як архітектурний конкурс. Будь-хто міг подати свою пропозицію, свій проект на цей конкурс. І дійсно було подано багато проєктів. Там близько 30 з різних куточків України перемогли колеги, які мають практику роботи за кордоном, на сьогоднішній день працюють у Хмельницькому, але, власне, мають реалізацію проєктів різних містах України. Проект, який переміг, це є така візія, це є, як завжди, ніколи в конкурсі не перемагає проект з робочими кресленнями. Завжди є, це є певна візія, певне бачення, і далі цю візію треба допрацьовувати. З паною Іванкою і з її зауваженнями, знову ж таки, я до них ставлюся серйозно. Ми всі розуміємо, сприймаємо і враховуємо. І хочу запевнити, що протягом того часу, як пройшов, відбувся конкурс, як ми представили цей результат, ми мали зустріч близько 600 родин. Тобто це є зустрічі орієнтовно 30-40 родин, в кожній зустрічі беруть участь. Ми представляємо ці попередні візії, ми говоримо про окремі елементи, ми пояснюємо, ми десь хочемо почути. І перший меседж, який ми називаємо, це, власне, те, про що пані Іванка говорить. Жодного поспіху з реалізацією для того, щоб зреалізувати не обговорені і не знайдені консенсусне рішення, а власне для того, щоб знайти те найкраще, яке би поєднувало різні бачення. І я хочу запевнити, що ми можемо говорити на таких зустрічах близько 40 хвилин про самі ідеї, а потім ще годину дискутувати, думати різні варіанти щодо того, як має виглядати сама зона поховань, власне, які матеріали можуть застосовуватися, як працювати з освітленням. Пане Антоне, чи ви чули... Як працювати з найрізноманітнішими елементами, які тут треба придумати? Перепрошую, даруйте, чи ви чуєте моє запитання? Чи ви чули критику стосовно, власне, вигляду ось цього місця, ось цього вибуху, який напрямками вказує на різні частини світу? Дивіться, я уважно слухав, так, звичайно. Тобто, слово «вибух» насправді ми ніколи не застосовуємо, і я вважаю, що я тут погоджуюся з пані Іванкою, що застосування слова «вибух» тут є не дуже доречним. Тут, скоріше, не знаю, асоціації може бути різні, і ми, направду, там, чуючи різні побажання, до опрацювання проекту будемо це враховувати, але, власне, це так само, цей елемент можна порівняти з певною долоною, так? Тому що автори говорять про цвіт нації і про ці квіти, які в межах цієї долоні будуть рости. І це є цвіт нації, який віддав своє життя, повставши на захист власної землі. Ось ця долоня з землею, з якої ростуть квіти. Тут може бути, знаєте, асоціацій можна знайти багато. Я цілком з повагою, кажу, з уважністю сприймаю, так само і ми передаємо ці думки команді проєктантів, так, і вони будуть виходити публічно з новими ітераціями по проєкту.
Ви, на жаль, ви навіть з нами телефоном і неприємними. Не бачите емоційних реакцій зі студії і не бачите того, що тут відбувається. І я так розумію, пані Іванка має як відреагувати на ваші слова стосовно вигляду, сенсу того простору, який, я так розумію, все ж таки залишатиметься в проєкті. Пані Іванко, а чому ви впевнені, що залишатиметься? Цей проєкт, він зараз опрацьовується. Ще раз кажу, ми збираємо всі думки. Так само з паною Іванкою ми зустрічалися. Її побажання були зафіксовані. І наступні ітерації проєкту ми вийдемо вже з відкоригованим рішенням. Звідки така інформація, що в проєкті це так і буде, як від початку. Це є попередня візія. Нас важливо було визначити розташування елементів. Були, як завжди, після кожного конкурсу є завжди ідея, а давайте, можливо, зробимо інакше. А можливо, ось так, якісь альтернативні версії. Було так само версія, що місце, власне, могили невідомого воїна можна розташувати десь зверху, десь при паркані там історичного цвинтаря, власне, там, де є березовий хрест. Але якщо ви були на місці і, власне, бачили ті верхні ряди і місце, то зрозуміло, що там недостатньо простору для такого елементу. Знову ж таки, вшановуючи невідомого воїна, ми будемо, відповідно, покладати квіти і стояти спиною до героїв, до поховань героїв. Тобто, на думку журі, в якому брали участь і ректор Академії мистецтв, і директор Інституту архітектури, багато так само кваліфікованих архітекторів, які ввійшли в дане журі, було власне встановлено, що в даному місці це доречно зробити. Якісь основні риси розпланування були визначені. Однак це не означає, що в процесі проєктування цей конкурс ми не будемо дивитися як на альтернативні матеріали. І тут пані Іванка знову ж таки наголошувала на тому, давайте подивимося на альтернативу до кортенової сталі. Ми будемо дивитися на цю альтернативу. З родинами ми завжди проговорюємо, що ми будемо виготовляти, власне, ті надмогильні споруди, хрести з різних матеріалів. Будемо разом обирати, власне, з прототипів, як може мають виглядати таблиці з іменами, Антоне, як мають виглядати портрети, інші елементи. В нас немає в Україні наразі досвіду облаштування таких просторів. І чому? Фактично зараз ми починаємо з нуля. Є січових стрільців прекрасний на Янівському цвинтарі, наприклад, Євген Нагірний. Робота дуже сильна, яка в радянський час була зруйнована, але, перепрошую, традиція є. І, до речі, наша зона поховань дуже близька до цієї традиції, того, що можна бачити в роботі Євгена Нагірного. Я мала на увазі, що бачення архітектора – це про стиль, але це місце має передавати ще і певний сенс, певну пам'ять. І я бачу, що пані Іванка має що додати. Маєте нагоду напряму до головного архітектора міста адресувати зауваження з того, що почули. Шановний товаришу Коломійцев, я вам не вірю. На жаль. Тому я не можу з вами вести дискусію, бо я вам не вірю. Скажіть, будь ласка, який відсоток родин, яких ви скликали, 650 родин, скільки серед них є ландшафтних архітекторів, дизайнерів, планувальників простору? Тобто, що можна радитися з згорьованими бабусями, чи матерями, чи сестрами? По-перше, ви говорите, що цей проєкт пріоритетний, надважливий. А давайте кинемо кошти пріоритетні і надважливі зараз на військових сиріт, на протезування, на інші речі. Давайте закупимо кінець кінцем якісь машини швидкої допомоги і закінчимо цю війну. Тоді переосмислимо, а що ж ми втратили, а скільки ж нас там непохованих, а скільки нам потрібно тих урн до колумбарію, а скільки в нас буде з полону повернених тіл воїнів, скільки в нас буде пропалих безвісті імен, і скільки невідомих решток. І поки останній череп не приїде з окупованих територій, я не хочу до цього часу щось взагалі говорити про Марсове поле. Я все сказала. Крім того, лист, про який ви часто згадуєте, він написаний Генником Равським, офіцером Збройних сил, Тарасом Іщиком, Вірою Бей, Соломією Чубай. Він підписаний Мирославом Мариновичем, політв'язним, і сотнею впливових людей. Це не є лист пані Іванки.
мами Артема. Це є лист серйозних людей, які хотіли мати серйозні розмови з архітекторами, які виграли конкурс. І ми ставили 4 чи 5 вимог. Перша з них, що цвинтар цей не український, що не видно, що це є українські воїни взагалі. Друга, що не є ниточка січові стрільці, воїни УПА і воїни Збройних сил і всі інші невідомі люди, не є вони об'єднані битвою з одним ворогом. Йдеться про того самого ворога Росію. Всі ці люди загинули в битві з зажерливою імперією Росії, так? Я знаю, чому цей проект є пріоритетний і надважливий. Я дуже добре знаю, тому що вам захотілося робити підземний колумбарій. І я хочу дуже авторитетно, як дружина священника, сказати, що всі оці дивні розмови, що людський прах не може знаходитися над землею, начебто якийсь священник гарнізонного храму сказав, що прах має бути в землі, тож давайте рити на глибину 2 поверхів по підмарсове поле колумбарій. Скільки мільярдів гривень коштуватиме ця забаганка? Тому що я ніде в світі не бачила, я була на багатьох військових цвинтарях, стоїть скромна стелла зі скромними нішами. І там знаходяться урни. І люди кладуть туди квіти чи свічки, моляться, там є гарні вірші написані, ще щось. Ніхто ще досі не догадався в світі рити колумбарій під землю. Це ж треба і гідроізоляцію, і вентиляцію, і так далі. Крім того, я закінчила Академію мистецтв. Зі мною непросто. Я знаю, що таке проект, що таке ескіз, що таке проектні пропозиції. Що таке будівельні креслення? Тобто, не треба нас дурити. Ще раз кажу, я вам не вірю. Крім того, дуже цікава споруда з ржавого заліза. Зараз є мода. Ржавий фонтан да Вінчі, ржава штука там, ржава штука сям. І мені сказали мої друзі, кажуть, Іванка, ти знаєш, на Лемківський бордель зробили з ржавого заліза. Тобто, вау. Це все, що я хочу сказати. Пропоную дати нагоду пану Вентилю. Я думаю, що з багатьох матеріалів роблять різні об'єкти із бетону, із каменю. Та до чого тут матеріали? Я не... Різноманітніші. Він не чує, він просто... Але я ж кажу, ми розглядаємо різні альтернативи матеріалів і проєктанти розглядають. Звичайно, ваше право вірити чи ні, але... І мова про те, що на сьогоднішній день ніхто не заважає вести думальний процес для того, щоб знайти ті рішення, поєднати різні ідеї, різні пропозиції. Власне, ніхто зараз бюджетних коштів на реалізацію того об'єкту не витрачає. Але коли буде така можливість, коли буде такий час, коли ми це рішення спільне знайдемо, то, власне, його можна буде реалізовувати. Для цього потрібно вести в тому числі спілкування з родинами. Ніхто не говорить, знову ж таки, що воно заміняє будь-яку іншу фахову роботу. В роботі журі брали участь фахівці. Далі була робоча рада, далі була дорадча рада. За участі, в тому числі, наприклад, голів та військових формувань, інших там осіб, які так чи інакше зв'язані з цією меморіальною справою. Я просто боюся, що в даному випадку будемо вести цю роботу далі, знаходити наступні рішення, виносити їх на обговорення. Такий спосіб обговорень і подальшого руху до фінального рішення, ну це, напевно, єдиний правильний обговорення, наступна ітерація, далі робота і поступово вихід на фінальне рішення. Ваші архітектори втікають. Пан Іван Щурко, абсолютно врівноважений, спокійний чоловік, тричі домовлявся з архітекторами, які виграли конкурс. Хлопці, та зустрінемося за кавою та поговоримо. Вони втікають. Вони сьогодні мали бути в студії. Мені сказала журналіст, що будуть архітектори. Де вони? Вони злилися, їх нема. Чому вони бояться гарно, відверто дискутувати про це, якщо мова про дискусію? Дивіться, я намалювала щойно ось такого ангела. Це є ангел. Що пан Антон не зможе цього побачити? Нічого. Пан Антон побачить, якщо забажає зустрітися. Це є ангел з зломаним крилом. Так? Ось арматура тут сторчить. Взагалі образ ангела, він і для мусульман, і для греко- і римо-католиків, і православних є прийнятний. І для юдеїв. Нам треба думати, що серед загиблих є різні і сповідання, правда? Ми не можемо поставити розп'ятого Христа, бо він для юдеїв є тригером, так? Але ангела сприймають усі.
Так? Це є такий ангел. Є ще ангел, наприклад, Сальвадора Далі з дірою всередині. Це є те, що відчуваємо всі ми, родичі загиблих. У нас, наче, діра утворилася. І ми з тою дірою ходимо, варимо свої борщі, водимо дітей до школи, але діра залишається. Я буквально сьогодні переходила дорогу, і мене зупинила жінка, яка все життя працювала касиром в банку. «Пані Іванко, можна вас обняти? У мене загинув чоловік». Розумієте? Тобто діра. І ці люди з дірами, вони ходять по вулицях, вони скрізь. Звісно, їх запросили в міську раду. Я була на цій зустрічі, сидить 30 жінок, так? Зробіть, будь ласка, відкритий конкурс. Я вже пережила відкритий конкурс пам'ятника Шевченкові. В три етапи він відбувався на Митній площі, зараз в теперішньому музеї Пінзеля. Всі могли зайти, подивитися, кинути в урну номерок, що мені сподобався такий чи такий проект. І тоді наглядно видно, що ми маємо, так? Куди підуть бюджетні кошти, за що ми проголосували. Навіть якщо інший виграв проект, але принаймні я бачила очима. І я можу торкнутися, подивитися, бо ми скажемо, ми не всі є з 21-го століття, правда? Я особисто, ну, звикла до паперу. Ще я намалювала стіну. Я сиділа на могилі Артема і дивилася, отак як лицем до Христа, я дивилася на праву стіну. Насправді Марсове поле було колись більше. Його захопили совєтські освободітелі і набудували там своїх гробівців. Тобто воно тяглося в правий бік ще далі. Але є оця в нас стіна. І я собі подумала, а чому би просто не зробити її з звичайного каменю чи з цегли і дати там цеглинки з іменами непохованих. У мене є подруга, її прізвище Ольга Чернілевська. Це є дружина поета Чернілевського. Іллю, їхнього сина, присипало, тобто, землею і тілами побратимів в Донецькій області вже 2 роки тому. Тобто, правдоподібно, його ніколи не буде поховано. Чому би там не написати ці імена просто цих людей, щоб і зробити ті, щоб цеглинки трошки виступали, щоб 1 листопада чи на Зелені свята, коли люди йдуть поминати померлих, щоб ця стіна палала від лампад. Яке це гарне враження. Вже є досить гарно, що там знизу якісь оці вогні. Тобто, є різні способи вшанування, скромніші, економніші. І така сама стіна з лавочками, з травою, зі всім, може бути з лівого боку, як санітарна зона, про яку багато говориться в мерії. Чомусь не думали про санітарну зону, що є пологовий, і що породіллі чують оці залпи кожного дня. Розумієте, планувався ж військовий цвинтар, так? Розуміємо, що тема дуже, дуже така чутлива і дражлива, і вимагає ретельного підходу. Сподіваємося, що... Дайте нам час, дайте нам 10 років. Пан Антон в записі цього ефіру матиме нагоду переглянути і ваші пропозиції у вигляді ескізів. І, пан Антон, якщо ви нас чуєте... Дякую, я бачив. Ми маємо дуже багато... Пан Антон, на жаль, обмежені в ефірному часі. Пропонуємо вам, коли ви будете у Львові, знову ж таки, майданчик для відкритої розмови, аби знову про це поговорити уже наживо у нашій студії і продовжити цю тему, тому що, як бачимо, вона потребує ретельного підходу, аби не зачепити. Єдине, я хотів сказати, почуття. Що, власне, так. Родини, та, ми намагаємося чути родини, це для нас дуже важливо, тому що, ну, так само неправильно казати, що не потрібно слухати жінок, які приходять. Я не можу з цим погодитися, тому що там є не тільки жінки і чоловіки, там є так само деколи і діти, і навіть вони мають розуміння того, як має виглядати, наприклад, могила їхнього батька. І нам ці думки важливі, ми проводимо анкетування, в тому числі ми питаємося думку, чи загалом вам близька та ідея, які переможці конкурсу озвучили на конкурсі. Дуже, можна заповнити 90%, дуже перепрошую, даруйте, але, на жаль, обмежені в ефірному часі. Сподіваємося вас побачити у цій студії наживо і, можливо, навіть результатами того опитування, яке ви проводили серед рідних загиблих, щоб разом у цій студії напрацювати конструктивний варіант. Ми не хочемо хайпу, ми хочемо діалогу, аби дійсно не зачепити почуття нікого, і аби це місце стало дійсно місцем пам'яті, місцем спокою, місцем тиші, і жертва наших захисників була належним чином вшанована. Дякую за цю розмову. У студії головного завдання ми спілкувалися із мамою загиблого військовослужбовця Артемія Демида Іванкою Крип'якевич-Демидо, а також на зв'язку із нами був Антон Коломійцев, головний архітектор Львова. Дякую.
день.